Сідайте, будь ласка, дорога церква. Якщо ви маєте Біблію з собою, то відкрийте, будь ласка, послання до Римлян, 2 розділ. Якщо ви не маєте з собою Біблії, то почніть носити з собою Біблію. Біблія для християнина – це, написано, це меч духовний. Це зброя, якою людина може перемагати. Ми можемо перемагати в нашому житті і бути переможцями. Я хочу, щоб ви тримали в себе в розумі те, що ми бачили декілька хвилин назад, і те, про що ми співали. Ви бачили на фото сузір'я, галактики, те все, що створив Бог. Бог, Він великий, Він дуже великий, Він просто неймовірно, незрівнянно величезний. І для того, щоб нам зрозуміти всю велич Бога, нам треба з вами дуже багато часу перебувати в Слові Його. Якщо ми цього не робимо, ми не можемо зрозуміти, і ми не можемо тоді співати з повним серцем і з великою радістю, і з великим таким розумінням того, що ти просто ніхто, ти просто букашка серед величезного Бога, який тримає все в своїх руках і створив галактики. Ми будемо читати 2 розділ послання до Римлян, але перед тим я хочу нагадати 1 розділ. Апостол Павло говорить до церкви, до людей, які живуть в Римі, до римських церков, і він говорить про те, що він готовий їм звіщати і благовістити Євангелію. Євангелія – це хороша новина. Це дуже хороша новина. Це сама найкраща новина, яку людина могла тільки почути в своєму житті. Ця новина краща, ніж якби вам сказали, що ви отримали сьогодні приз, і вам після цього зібрання вручать 1 мільйон гривень, доларів. Можете на секунду уявити собі. Ви отримали спадщину, це в Сполучених Штатах Америки велика вілла, яку ви можете продати або жити в ній. Ви познайомилися з людиною, яка дуже багата, і ця людина, вона готова забезпечити все ваше життя. Вам дали роботу, зарплата якої просто вимірюється тисячами, сотні тисяч. Хороша новина Євангелія – це набагато більше, ніж навіть ми собі можемо уявити. І апостол Павло, він говорить, я хочу благовістити вам Євангелію. Він до віруючих людей говорить, що я хочу звіщати вам добру новину. Він каже, що я хочу говорити вам щось дуже добре, прекрасну новину. І знаєте, з чого він починає? Він говорить про те, що Бог об'явив людям себе. 1 розділ, 19 вірш, він каже, тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив. Він говорить думку, яку нам просто важко осягнути. Чому? Тому що він каже, що Бог об'явив себе людям. Він відкрив себе кожній людині. Він відкрив себе дуже ясно. Нам не потрібно шукати якихось доказів, якихось стародавніх, піднімати якісь стародавні рукописи, шукати археологічні знахідки. Нам не потрібно робити якісь логічні дослідження або роздуми. Нам не потрібно цього. Тут написано, що Бог себе об'явив. І він каже про те, що все, що можна було знати про Бога, Бог себе відкрив людям. Все творіння, друзі, воно представляє собою величезний Божий театр, який говорить про те, що є Бог. І те все, що ми бачимо, і те, що ми бачили на фото, і ми виходимо на вулицю, піднімаємо свої очі, ми бачимо, це все говорить про те, що Бог, Він живий і Він є. Написано явно. Це не якісь натяки, ніби ти можеш щось дізнатися про Бога, якщо ти будеш робити це або це. Він каже явно. В грецькому тексті стоїть слово «фанерос» і переведено як «явно». А в латинському перекладі це слово було передано як «маніфестум», тобто «маніфест». Це об'явлення Бога. Маніфест – це коли цар країни, він просто написав якийсь
лист до громадян своєї держави, і він відкрито проголошує і говорить оце об'явлення. Уявіть собі, що Бог відкрив себе людям повністю. Він сказав, що він є, він існує. І ми не можемо його не помітити. Це нереально. І там в першому розділі апостол Павло, він говорить, що гнів Божий, він з'являється з неба на всяку безбожність. Пам'ятаєте? І там описано, він говорить, що ті люди, які побачили Бога в природі, вони зрозуміли, що Бог є. Що вони почали робити? Вони почали цю істину, цю правду, вони її почали заміняти на неправду. Вони почали гасити Божу правду неправдою. І там написано, що Бог, він їх видав на те, що вони почали робити те, що їм хочеться. Багато мерзотних гріхів. І апостол Павло, він перелічує їх. І він говорить, що вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, чваньки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, нелюбовні, немилостиві. Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, варті смерті, а проте не тільки самі чинять, але й хвалять тих, хто робить таке. Апостол Павло говорить, що всі люди на землі, вони грішники. І тепер ми читаємо другий розділ з першого вірша. І він каже, ось тому без виправдання ти, кожний чоловічий, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від суду Божого? Або погоджуєш Божим багатством його добрості, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння? Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками, тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і честі, і нетління життя вічне, а сварливим та тим, хто противиться правді, але кориться неправді, лютість та гнів. Недоля та утиск на всятку душу людини, хто чинить зле, юдея ж перше та гелена, а слава і честь і мир усякому, хто чинить добре, юдеєві ж перше та геленові, бо не дивиться Бог на обличчя. Ми не можемо розділяти ці два розділа, тому що починаючи другий розділ, апостол Павло говорить, ось тому, в російському написано «і так». І так говорить про те, що перед цим були якісь певні доводи, були якісь певні факти, а потім він підходить до певного висновку. Павло робить підсумок сказаного в першому розділі. І в цьому тексті, який ми тільки що прочитали, декілька раз згадується про справедливий суд Бога. Цікаво, що апостол Павло, він не починає послання до римлян, перший, другий розділ, він не починає говорити Євангеліє людям. Він говорить людям про суд Божий. Він говорить про гнів Бога. Він говорить про страшний суд Божий. Знаєте чому? Тому що людина не зможе зрозуміти Євангеліє. Людина не зможе зрозуміти хорошої новини, доки вона не зрозуміє поганої новини. Поки людина не зрозуміє, де вона знаходиться, під яким судом, в якому стані людина живе, людина не може зрозуміти доброї новини. І тому він говорить, Бог ясно відкрив себе всім людям, але люди, вони відкинули це знання Бога. І ми, получаємося, всі з вами грішники. Ми всі грішники, які живуть проти Бога, які жили проти Бога. Скоріше всього,
Ну, більшість коментаторів говорять про те, що апостол Павло говорить, ось тому без виправдання, ти кожний чоловіче. Він говорить до людей, які вважають себе євреями, які мають певне положення перед Богом. Тому що перед цим він говорив про язичників, які бачать Бога через твориво, а потім вони відкинули Бога. І можна читати цей перший розділ і дивитися на цих людей і казати, ну да, він такий. Ми можемо дивитися і казати, що да, ті люди, які чинять різне збочення, які роблять вбивства, гвалтівники, серійні вбивці, крадії, люди, які постійно в цьому живуть, так, вони заслуговують цього. Але я не такий. Євреї думали, що вони Божий вибраний народ, і те, що вони знаходяться під таким Божим певним захистом, вони мають Божу спадщину, вони мають Божі обітниці, вони захищені. І вони уникнуть суду Божого. Часто ми з вами можемо думати про те, що коли ми належимо до якоїсь релігійної групи, або, можливо, навіть ми є членами якоїсь конкретної помісної церкви, або, можливо, ти є дитиною віруючих батьків, або твій чоловік чи твоя дружина, вони віруючі, і ти можеш думати, що ти знаходишся під якимсь певним захистом. Можливо, ти сидиш в цьому залі, і ти знаходишся серед людей. Ти відчуваєш, що ти Бога ще не знаєш, ти не прийняв Його. А біля тебе багато людей, які знають Бога. І ти думаєш, можливо, хтось мені допоможе. Тут написано, без виправдання. Ти кожний чоловіче, хто судиш. Сама праведність, друзі, вона не дає нам можливість бути або уникнути суду Божого. Пам'ятаєте історію про царя Давида, який згрішив? Він забрав дружину Урії, Вірсавію. Він підставив Урію до вбивства. Пам'ятаєте, коли до нього прийшов пророк, і він розповів йому історію, і він каже йому про те, як одного чоловіка була овечка, він був бідний, і вона була в нього одного, але в іншого він був багатий, він міг мати собі дуже багато таких овечок, і він прийшов і забрав в нього ту овечку. Пам'ятаєте, яка була реакція Давида? Він розгнівався. Та як це так? Це ж він такий, як він міг таке зробити? І в кінці йому пророк говорить, ти той чоловік. Уявіть собі, ми з вами можемо себе обманювати. Ми можемо думати, що ми нібито добрі, правильні люди. Я вчора почув про такий тест. Є такий тест, я його не бачив, але я про нього почув. Такий листочок, на якому намальований кружечок червоний. І там написано, що якщо ти нажмеш на цей кружечок пальцем, будеш тиснути 15 хвилин, то цей тест показує, чи ти добра людина. Ви бачили цей тест? Я також не бачив, але він є. І ви знаєте, що люди тиснуть на нього і чекають 15 хвилин, чи він позеленіє. Люди тиснуть на цей тест. Коли людина нажимає пальцем на цей кружечок, знаєте, про що вона думає? Можливо, він позеленіє. Але якщо людина бере і це робить, значить, вона надіється на те, що він позеленіє. Значить, є надія, що я добрий. Що десь я ж нібито непоганий в глибині свого серця. Ну, я ж в дитинстві був, такі добрі вчинки робив. Ну, потім компанія, потім алкоголь, наркотики, потім трудності прийшли. Обман, обставини піджали, але ж я ж непогана людина. І кожен в собі, він десь шукає. І він шукає в собі те, щось добре, що може дати якусь надію. Я хотів би побачити просто людину і запитати, чому ти тиснеш на цей кружечок? Якщо він позеленіє, ну ми віруючи, ми можемо сказати, вже я 12, 15, 20 років, я живу з Богом, я вже став кращим. І я буду нажимати, можливо, він позеленіє.
Написано, в тебе немає виправдання, кожний чоловіче. Мільйони людей в всьому світі уявляють і думають, що вони будуть спасені завдяки чомусь. Мільйони людей. Вони надіються, що вони роблять добрі справи. Що вони не будуть робити багато поганих вчинків, не вбив, не вкрав. Надіються. І вони думають, вони уникнуть цього Божого суду. Невіруючі люди часто уявляють собі християн, які вважають себе святішими і кращими. І якщо це правда, і якщо ми себе, віруючі, ми вважаємо, що ми краще за когось, ми робимо гріх. Ми лицеміримо. І це верх лицемірства. Написано, що судиш. Ось тому без виправдання ти кожний чоловічий, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш. Цікаво, якщо ти хоч раз в житті подумав і сказав, що хтось зробив погано, і він заслуговує за це покарання, ти вже себе засудив. Яким чином? А тим, що коли я говорю, що хтось зробив погано, я визнаю, що є добро і є зло. Я визнаю, що є справедливий суд. І якщо я визнаю, що він зробив неправильно, тим самим я засуджую себе. Людина, яка бачить, що хтось зробив гріх проти тебе, він поступив неправильно. В першу чергу ми маємо визнавати винними себе. Якщо ми цього не робимо, тут написано про справедливий суд Божий. Хто з вас стояв перед судом таким? Є декілька людей, які стояли перед судом. Є люди різні, є люди, які себе почувають дуже вільно перед судом. Я бачив таких, вони навіть можуть жартувати, вони можуть десь сміятися. Є люди, які вільно. Є люди, які почувають себе дуже некомфортно перед судом. Вони бояться, вони мають страх. Я багато це наблюдав по своїй роботі. Я бачив людей, яких не судили, вони просто були свідками, і в них ноги трусилися, коліна трусилися. Їм було страшно. Чому? Тому що хтось вирішує за них. Вони нічого не вирішують. Вони нічого не можуть зробити. Зараз твоя доля в руках цієї людини. Друзі, повірте, от той суд, про який ми зараз говоримо, земний, він взагалі не вспливає порівняно з судом Божим. Старий заповіт говорить про страшний суд Бога, який буде над всіма людьми. І жодна людина, вона не уникне цього. І кожна людина, вона прийде на цей суд. І на цьому суді людина буде нести відповідальність за свої гріхи. Там не буде терезів, як багато хто каже. Ну, Бог подивиться, я робив добрі справи, робив погані справи. Тут в Біблії такого ми ніде не знайдемо. Біблія говорить про те, що якщо ти зробив злочин, ти маєш понести за це покарання. Друзі, Павло хоче сказати, що ми всі маємо стати перед єдиним суддею. Він суддя праведний. Він суддя справедливий. І його справедливість, вона вимагає в нього гніву. Перший розділ говорить про те, що гнів Божий з'являється. Знаєте, що Бог робить? Бог гнівається на гріх. Бог проявляє гнів. І знаєте, що ще Бог робить? Бог сам себе стримує. І кожен з нас, він мав би вже бути покараний давно. І кожен з нас, він би вже мав давно стояти перед Богом і бути засудженим. І ми мали бути розп'яті на Голгофському хресті. Не одна людина не уникне справедливого суду Божого. Жодна людина не уникне. Коли Олександр Македонський помирав, він сказав, щоб його руки дістали і показали відкритими. Таким чином він хотів сказати, що він з собою нічого не може забрати. Яка б влада не була в твоїх руках, я не знаю, чи ти
керівник якогось підприємства, чи ти мер міста, чи ти депутат, чи ти суддя, чи ти президент країни. Ти цим не зможеш себе перед Богом виправдати. Перед Богом ми стаємо такими, як ми є. А які ми є? Ми є грішниками. Друзі, якби на цьому екрані показати і висвітлити всі наші гріхи, які ми з вами робили за наше життя, що б можна було сказати про нас? Хто ми такі? В другому вірші написано, а ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Коли я засуджую іншу людину за те, що роблю сам, я не чиню справедливого суду. Коли я засуджую, я не можу чинити справедливого суду. Тому що справедливий суд може робити тільки Бог. Він суддя справедливий. Ну, уявіть собі зала суду, уявіть собі, там є таке місце для підсудних, які вчинили злочини. Решітка раніше була, зараз скло. І сидить два злочинця. Один засуджений за вбивство, другий засуджений за крадіжку. І вони сперечаються, один одного судять. І цей, що засуджений за крадіжку, каже, ти вбив людину, ти гірший за мене, ти позбавив життя людини. А той інший каже, а ти вкрав гроші. А за ці гроші можна було спасти ще більше життів людей, ніж я забрав. Ми з вами, коли судимо, ми схожі на тих двох злочинців, які ставлять себе на місце судді. В третьому вірші написано, чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від суду Божого? Ви уявляєте, які ми з вами люди? Ми з вами намагаємося уникнути від суду Божого через те, що ми судимо інших людей. Ми говоримо, ми дивимося новини, ми бачимо людей, які залишають своїх дітей, ми бачимо вбивць, і ми говоримо, так, ось він заслуговує покарання. Його треба засудити по самій жорстокій статті, саму вищу міру вибрати. І тим самим ми хочемо уникнути справедливого суду Божого. Друзі, Божий суд, він дуже справедливий. Коли я дивлюсь на те, як Бог забирає життя через хворобу матері трьох дітей, я можу думати, це несправедливо. Коли я дивлюсь, якийсь робиться теракт, і в результаті гине багато дітей, людей, я можу думати, це несправедливо. Уявіть собі, що Бог, він справедливий суддя. І коли він щось робить, він робить це по справедливості. І ми можемо зі своєї людської позиції думати, це неправильно. Чому Бог забирає життя мами трьох дітей? Чому Бог так робить? А тому, що ми з вами всі згрішили. І ми можемо сказати, а як же ж я маю право на покаяння? Я маю право. Яке право ти маєш? Ти не маєш ніякого права. Ми з вами всі згрішили перед Богом. Ми знаходимося в найгіршому стані. Ми можемо почути з вами зараз це слово. Потім вийдемо на вулицю, подивимося на людей, гарна погода, включимо інтернет, Фейсбук, декілька новин, включимо музику, подивимося добрий фільм, зустрінемося, поп'ємо кави, поспілкуємося, посміємося і подумаємо, да, нема таких проблем. Я живий до цього часу. Бог мене не забрав. Я не стою перед Божим судом. Можливо, його немає. І велика кількість людей, які живуть на землі, вони думають, що зможуть уникнути суду Божого. Багато тих, з тих, хто зараз тут слухає це слово, вони ж також десь в глибині свого серця все ж вірять, що їм ніколи не прийдеться стояти перед Богом і бути засудженим. Вони думають, що Бог, він дуже милостивий. Бог, він дуже добрий, Бог є любов, і він не буде тебе карати. Бог відступить від своїх принципів, від своєї істини. Бог добрий.
Я чув людей, які кажуть, Бог добрий. Бог не буде посилати людей в пекло, бо Він є любов. Бог не буде карати, Він є любов. Як любов може покарати? Але ми читаємо, і ми не можемо нікуди від цього дітися. Павло зараз говорить не про Євангелію, друзі. Він говорить про закон. І доки ми не дізнаємося закон, і доки ми не дізнаємося всю справедливість Божого суду, ми не зможемо зрозуміти Євангелію. Подивіться, що написано в 4-му вірші. Або погоджуєш багатством його добрості, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння. Слово «погоджуєш» буквально маєш низьку думку. Уявіть собі, ми з вами, ми можемо мати низьку думку про те, що Бог, Він справедливий. Ми можемо недооцінювати значення чогось і значення когось і ставитись до цього з насмішкою. Погоджуєш – недооцінюєш. І він каже, чим ти недооцінюєш? Багатством його добрості, лагідності, довготерпіння. Лагідність, іноді використовується цей термін як примирення, примирення між ворогуючими сторонами. Ви знаєте, в якому стані знаходиться людина перед Богом? В стані ворожому, війна. Люди так не думають. Люди думають, що все добре. Але ми знаходимося в ворожому стані. І що цікаво, Бог, Він проявляє свою лагідність. І замість того, щоб знищити грішника, замість того, щоб нас з вами знищити, Бог, Він милостиво віддаляє свій суд. Якщо ти ще не примирився з Богом, і до сьогоднішнього дня ти живеш в ворожому стані з Ним, ти живеш в гріху, ти робиш цей гріх. І ти думаєш, вчора не було покарання, сьогодні немає покарання, можливо, його не буде взагалі. Бог, Він відтягує свій суд. Люди, які живуть на землі зараз, ми живі, знаєте що? Ми користуємося Божою добротою і Божою лагідністю. Тому що Бог відтягує свій суд. І якщо ти сьогодні, якщо ти ще до цього часу не примирився з Богом, знай, Бог, Він відтягує свій суд. Бог дає тобі можливість примиритися, але завтра такої можливості може не бути. Написано, що довготерпіння. Бог, Він на протязі довгого часу проявляє свою милість. І ця милість Божа, Він провадить, вона провадить до покаяння. Дорога душа, скільки ти ще будеш уникати Бога? Скільки ти ще будеш тікати від Бога? Чому ти недооцінюєш Божої милості, довготерпіння і лагідності? Подивіться, будь ласка, в 5-й вірш. Саме страшне, що відбувається, це те, що наше серце, воно стає жорстоким і нездатним до покаяння. Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога. Збираєш собі, знаєте, це як ніби ти кладеш, це такий економічний термін, ти кладеш свої якісь збереження в банк. Ти поклав, і кожен раз, коли ми з вами грішимо, ми кладемо в банк свої збереження. І в кінцевому результаті будуть дивіденди. Ми щось отримаємо. Тут він каже, ти збираєш. З кожним днем ти збираєш. І ти збираєш для себе гнів Божий. І в кінцевому результаті Бог, Він буде судити. І Бог, Він буде карати. І в кінці написано в 11-му вірші, бо не дивиться Бог на обличчя. Бог не дивиться на те, хто ти є. Чи ти чоловік, чи ти жінка, чи ти юдей, єврей, українець.
Ти з віруючої сім'ї. Ти чоловік віруючої жінки. Ти дружина віруючого чоловіка. Ти дитина. Бог не дивиться на це. Богу нема різниці, хто ти. В тебе 10 дітей, в тебе 15 дітей. Немає різниці. Бог, він є справедливий суддя. І далі, в 6 розділі, 23 вірші, апостол Павло говорить, що заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Я прочитав цей текст для того, щоб залишити нам надію. Текст, який ми читали, там говориться про справедливий суд Божий, про те, що Бог, він обов'язково засудить того, хто не примирився з ним. В 6-му, 23-му вірші написано про те, що є надія. І ця надія, вона знаходиться в смерті Ісуса Христа. Якщо ти приходиш до Нього і ти просиш у Нього прощення за свої гріхи, Він очищає твоє сумління. Він дає тобі мир. Він дає тобі надію. Ти стаєш щасливою людиною. Він виправдовує тебе. І тоді твоя радість, твій мир, він не залежить від обставин. Він не залежить від твого здоров'я. Він не залежить від твого положення, чи ти сімейний, чи ти не сімейний. Він не залежить від твоїх фінансів, чи ти маєш гроші, чи ти не маєш. Він не залежить ні від чого. Що б з тобою не зробили б? Чи ти мав би саму страшну хворобу? Чи тебе посадили в в'язницю? Що б з тобою не зробили б, ти все одно залишаєшся Його дитиною. Написано, вічне життя в Христі Ісусі – це дар Бога, це подарунок. Ми з вами люди дуже горді, і нам дуже важко прийняти подарунок. Ми за все хочемо розрахуватися. Нам важко прийняти щось в дар, а я вам скажу, прийняти Божий дар набагато важче. Це подарунок, який Бог дає кожній людині, яка просить у Нього, яка визнає себе, Господи, я ніхто, я самий останній грішник, я гірше, ніж вбивця, я гірше, ніж гвалтівник, я гірший. Коли я визнаю себе таким, Бог, він проявляє свою особливу милість, і він дарує, і він прощає. І тоді твоє життя, воно зміниться. Ти станеш щасливим. Ти отримуєш найбільший подарунок в своєму житті. Ніщо з цим не зрівняється. Я бачив людей, які виходили з залу суду, яким знімали покарання. Вони були щасливі. Їм не прийшлось нести відповідальність. Так само і ми. Коли з нас знімають покарання, ми стаємо щасливими. Друзі, хай Бог благословить кожного з нас розуміти те, що Божий суд, він справедливий, він страшний, і він на кожну людину, яка не приймає його. А хороша новина заключається в тому, що коли ти приймаєш його, ти отримуєш це прощення. І тоді життя твоє, воно змінюється. Якщо твої гріхи, докори сумління, вони мучать тебе, ти можеш просто прийти до Христа і сказати, Господи, прости мене. І знаєте, що він зробить? Він простить і подарує милість свою. Хай Бог благословить кожного. Амінь. Давайте ми помолимося за це. Господи, я хочу подякувати тобі за те, що ти відкриваєш свою справедливість. Я дуже дякую за те, що ти, Господи, показуєш, хто ми є перед тобою. Дякую, що ти, Господи, відкриваєш очі на себе, ти показуєш нам нас. І дуже дякую за те, що, Господи, ти говориш про те, що немає інших варіантів для спасіння, крім того, щоб прийняти твій дар, тебе в своє життя. Я хочу просити, Господи, за кожного, хто ще не прийняв тебе. Благослови, будь ласка, прийняти. Торкнись серце, Господи, дай сміливість визнати себе грішником перед тобою, і подаруй вічне життя. Слава тобі, хвала наш Бог. Амінь.